Радий представити гостю нашої студії керівника літературно-драматичної частини Миколаївського академічного художньо-російського драматичного театру Марину Васильєву. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Із вчорашнім святом вітаємо вас. Дуже дякую. З Днем журналіста, тому що причетні до створення цікавого продукту на Миколаївському телебаченні, але сьогодні поговоримо про театр і про ті нововведення, які з'являються, тим паче, що цьогоріч глядача свого ви дивуєте активно. Розпочнемо, мабуть, із літнього майданчика, який вже відкрився. Що це за літній майданчик і що це за літній сезон? Перший. Так. Наголосити хочу саме на тому, що це перший в історії нашого театру літній театральний сезон. Ми відкрили його у літньому нашому скверику, на літньому театральному майданчику. Що таке театральний майданчик? Там, мабуть, скажуть люди, що були у сквері, щось бачили, якісь концерти, філармонія, наприклад, давала. Так, втім, це зовсім інша справа. Літній театральний майданчик. Ми його облаштували. Там же тепер є і світло, там є відповідна звукова апаратура, там облаштована сцена, справжня сцена для тих колективів, кому сцена не потрібна, наприклад, там хореографічні колективи. Цю площадку можна просто прибирати, це така мобільна сцена. Тобто метаморфози можуть бути швидкими? Швидкими дійсно можуть бути. Більш того, такий банер у вигляді театральних куліс, театральних завіс, для того, щоб можна було окреслити саме сценічний майданчик від інтер'єру самого дворику нашого театрального, щоб там не заважали ні вікна з акторською гримерною, ні щось інше, там стіни. Тобто справжній театральний майданчик, він є тепер літній у нашому театральному сквері. Ми 1 червня, у День захисту дітей, його урочисто відкрили. Чому саме 1 червня? День захисту дітей – таке свято, коли ми маємо більше уваги приділяти нашому маленькому глядачу. А наш маленький глядач – це дуже-дуже вдячний глядач. Вони бачили усі казки у нашому театрі. Отже, до цього свята ми підготували нову казочку, музичну, веселу, із танцями, піснями. Вона називається «100 поцілунків принцеси» за відомим твором Ганса Крістіана Андерсена «Свинопас». Така жартівлива казочка прийшлася до смаку малечі одразу, а першими глядачами були діти із малозабезпечених сімей, діти учасників АТО, діти-інваліди, діти-сиріти. І прийшли... Тобто всі соціально незахищені групи? Так. Саме над цим і працювали. Це була благодійна вистава. І прийшли відкрити разом із нами наш театральний майданчик, перший театральний сезон, привітати дітей зі святом і перші особи нашої області. Це Москаленко Вікторія Вікторівна і Савченко Олексій Юрійович. Приємно відмічати те, що вони приділяють багато уваги культурі і нашому театрові, а тим більше, що у нас така не дуже проста ситуація, змінився керівник, і зараз ми все робимо якнайкраще для того, щоб наш колектив, наш театр процвітав, щоб було багато цікавого у нас, щоб навіть влітку, коли люди відпочивають, від'їжджають на дачі, від'їжджають на море. Але була мотивація повернутися. Так, була мотивація повернутися, прийти до нашого театру і добре відпочити. Отже, я так розумію, що буде наповнення максимальне цього літнього майданчика. Що вже зараз заплановано? І, звичайно ж, поговоримо про фестиваль, який був нещодавно. Так воно і є. Безумовно, перед тим, як відкривати літній театральний майданчик, ми створили афішу, і в якій, якщо ви на неї подивитесь, побачите майже щодня щось відбувається на нашому майданчику. Тобто наш майданчик тепер, який знаходиться у центрі нашого міста, тепер такий своєрідний міський арт-центр. Там і наші актори будуть грати вистави, як вистави для дорослих у такому малому форматі, так і вистави для дітей. Тобто експериментальні формати також можна чекати? Безумовно, це експериментальна площадка також. Там будуть виступати і наші закордонні колеги. Наприклад, будуть приїздити колеги закордонні на другу міжнародну літню театральну школу, яка буде проводитися і на базі нашого театру також. Це театральна школа «Театрон». Отже, і закордонні гості відвідають наш театр і попрацюють на цій сцені. Більш того, гості з усієї України, які з'їдуться на
цей на цю театральну школу також візьмуть участь і будуть грати вистави на цій сцені. Обласна філармонія. Разом із обласною філармонією ми робимо сумісні заходи, і наші актори разом з акторами філармонії в одному концерті виступають на цій сцені. Тобто все феєрично, все яскраво. Працюємо разом. Вечора латиноамериканських танців будуть проводитися також. Такий цікавий формат. Можна приходити, не дуже дорого квитки коштують, і відпочити і в такому стилі танцювальному. Фестивалі – це окрема тема. І відкрили фестиваль на цій площадці буквально вчора. Фестиваль дитячої кінотворчості «Золотий ключик». Угу. Поважні гості були, ми дуже хвилювалися в нашому театральному дворку. Такі відомі люди, як Влада Літовченко, наприклад, приїхала на фестиваль, відвідала наш дворик, відпочивала там, дуже це приємно, говорила теплі слова. Володимир Бистряков, Тетяна Цимбал, тобто такі особистості, яких знають не тільки в Україні, а й за кордоном, відвідали вчора нашу театральну площадку, наш дворик, більш того, в якості анонса 9 червня відбудеться творча зустріч із цими зірками теж у нашому театральному дворику. Тобто всіх запрошуємо. Тобто зараз у глядачів є можливість також зустрітися з цими відомими українцями і не тільки, і поспілкуватися з ними навіть особисто 9 червня. Так, безумовно. Отже, друзі, не втрачайте цієї можливості, завітайте до Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. А ще, що хотів дізнатися, це стосовно цих експериментів. Що ще, можливо, нового буде? Тим паче, що мене зацікавує поліфункціональність тепер театру. Тут і танці, тут і кіномистецтво, тут і театральні вистави. А стосовно вистав для дітей, якісь іще нові готуються, крім вистав поцілунків? Справа в тому, що ми зараз готуємося до відкриття вже нового театрального сезону. Який нещодавно тільки закрили. Так, який тільки закрили. 1 червня ми відкрили літній театральний сезон, і 2 червня ми закрили театральний сезон на основній сцені. Тобто без відпусток. Працюють люди заради того, щоб у вас було забезпечено дозвілля. Справа в тому, що хочеться, щоб миколаївці казали, що нам є куди піти влітку, нам є куди піти у будь-яку пору року до Миколаївського російського театру на велику сцену подивитися якісь заходи, вистави, концерти, чи на маленьку сцену, яка тепер облаштована на літній театральній площадці. Треба сказати, що ми готуємо вже прем'єру для цієї площадки, ще одну. Тобто відбулася прем'єра дитячої казочки, тепер 1 липня вже відбудеться прем'єра вистави концерту до 80-річчя утворення Миколаївської області. Ми знаємо, що у вересні святкуємо цю подію, втім ми готуємося завчасно і розкажемо трохи про історію області, трохи про історію театру, який вклад він зробив в історію нашої області, і безумовно послухаємо пісні різних часів, які звучали у нас у місті, про місто, про область. Тобто цікаво буде програма. Тобто знову ж таки щось нове, документальний театр також буде в Миколаєві. Все буде, друзі, тому слідкуйте за афішами. Як бачите, на літо афіша просто забита з дня в день, тому слідкуйте, забивайте дні свого відпочинку, скажу навіть так, сленгово, але насправді так воно і є. Щодня для вас готують в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі щось цікаве. Дякую вам за те, що сьогодні завітали в нашу студію.